Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. Сьогодні у випуску 20 серпня. Дивіться про таке. Без щеплень не пускатимуть до закладів освіти. Провели нараду. День відкритих дверей. 128-ма окремо гірсько-піхотна бригада. Допомога для дитячої лікарні. Благодійна акція. Чемпіонат світу зі стронгмену. Визначатимуть найсильнішого. Бджолярі та бджоли. Перспективи апітерапії. В Ужгороді чергове замінування. Евакуюють дитсадки та АЗС. Відділ цивільного захисту Ужгородської міської ради повідомляє, що управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Закарпатській області отримало повідомлення на електронну пошту про замінування в Ужгороді всіх дитячих садків, АЗС та одного медичного закладу. Деталі замінувань дивіться в наших наступних випусках. Прокуратурою Закарпатської області за результатами проведення аналізу стану дотримання вимог антикорупційного законодавства під час здійснення публічних закупівель Ужгородським міським пологовим будинком встановлено порушення умов конкуренції. Встановлено, що Ужгородським міським пологовим будинком упродовж 2018-2019 років здійснено закупівлі кейтерингових послуг, послуг із організації громадського харчування із застосуванням переговорної процедури за відсутності конкуренції на відповідному ринку на загальну суму майже 2 мільйони 200 тисяч гривень. Взагалі дії керівництва пологового будинку позбавили інших потенційних учасників надати кращі пропозиції по ціні та якості харчування майбутніх матусь. На відповідальну особу замовника проведених закупівель складено 2 протоколи про адміністративне правопорушення. В той же час прокуратурою області внесене подання в порядку статті 65 Закону України про запобігання корупції керівнику Ужгородського міського пологового будинку щодо проведення службового розслідування за вказаними фактами. Прокуратура Закарпатської області вимагає взяти під варту колишнього керівника Перечинської РДА, який визнаний винним у вчиненні смертельної ДТП та засуджений до 7 років позбавлення волі, але наразі звільнений з-під варти до набрання вироком законної сили. Прокуратурою області внесено відповідне клопотання до Львівського апеляційного суду, яке наразі перебуває на розгляді. Сьогодні із відкритих даних порталу «Судова влада України» встановлено, що даний розгляд клопотання призначено на 11 годину 30 серпня 2019 року. На Закарпатті мільйонні статки задекларували понад 70 краян. За статистикою фахівців Головного управління ДФС у Закарпатській області, цьогорічна кампанія пройшла успішно. У регіоні відмічається приріст показників до минулої деклараційної кампанії. Загалом свій громадянський обов'язок щодо декларування доходів реалізували 6486 мешканців Закарпаття. Сума задекларованих ними доходів – 949 мільйонів 500 тисяч гривень. У Мукачівській районній державній адміністрації обговорили питання вакцинації дітей у районі. Нагадаємо, наразі щеплення в Україні є обов'язковим. Без них дітей не пускатимуть у садочки та у школи на навчання. Що варто знати батькам? Деталі наради вже за мить. Минулорічна епідемія кору дуже болісно вдарила по навчальному процесу. Були навіть летальні випадки. І тому керівництво управління освіти з керівниками молодших і дошкільних навчальних закладів провели нараду, де на порядку денному постало питання обов'язкового щеплення дітей до початку навчального року. 2-3 рази в році ми проводимо такі наради, щоб тримати ситуацію якось під контролем. Але наразі було оголошено декілька районів, декілька сіл, які 50% не мають щеплення. І з цими районами, і з цими селами наразі буде опрацьовано для того, щоб покращити цей результат. Цифра непривитих дітей, озвучена на нараді, вражає. Близько 300 дітей з різних куточків Мукачівського району ще не мають щеплення. Для запобігання повторних спалахів інфекції МОЗ спільно з Міністерством освіти розробив наказ. Згідно статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, відвідувати дитячі заклади не дозволяється. Садочки і школи мають право не допускати невакцинованих дітей до освітніх закладів. Індивідуальний інтерес протиставляється загальному інтересу суспільства і перевагу набирає загальне благо на безпеку охорони здоров'я. В першу чергу це є безпека тієї дитинки, яка є не прищеплена, тому що надалі вони, директори, в особі директорів, несуть відповідальність кримінальну за розповсюдження кори, так як ми вже знаємо, що були летальні сходи, і це призводить до негативних наслідків.
Для ведення обліку невакцинованих дітей при подачі документів до школи батьки повинні надати і довідку 063, де є дані про наявні щеплення, а також причини відсутності щеплень, щоб в навчальних закладах мали змогу особисто вирішити, що з цією дитиною робити. При поданні заяви для вступу до першого класу вони повинні предоставити такі документи: довідку форми 086 і карту імунізації або профілактичних щеплень форми 063. Якщо дитина приймається до дитячого садочку, це є довідка довільної форми. Встановленого зразку для прийому до садочку нема. Ну, в тому числі карта щеплення. І ми будемо над тим працювати, будемо брати під контроль так, щоб всі діти в нас, які йдуть в перший клас, були привиті. І на слідуючій нараді це обговорити, підняти питання, яка ситуація на даному моменті і на якій стадії є щеплення. Та найголовніша думка, яку раз у раз повторюють при роботі з сім'ями невакцинованої молоді, те, що перший крок до безпеки дітей повинні робити не вчителі і не міністри охорони здоров'я, а батьки, яким безпека власної дитини не байдуже. Для того, щоб уникнути цієї проблеми, працюють, в першу чергу треба працювати з батьками, і ми постійно наголошуємо, в кожному закладі є психолог, який наголошує про те, що їхня дитина – це є найцінніший скарб і її здоров'я, яке потрібно берегти. Для цього працює і медсестра даного закладу, вона наголошує на те, що кожна дитинка повинна, якщо вона є здоровою, немає ніяких протипоказань, вона має бути прищеплена. Показали, розказали, продемонстрували в одній з ужгородських військових частин День відкритих дверей. До уваги відвідувачів – зброя, бойове спорядження, техніка та історія легендарної 128-ї окремо гірсько-піхотної бригади. Захід приурочили до Дня Незалежності України. Серед гостей – і моя колега Ірина Ковальчук. Гранатомет танковий. Дальність стрільби до 2 кілометрів. 29 зарядів. Принцип роботи – елементарно, переносний, легкий, незручне використання. Всі перебояться. БМП-2, бойова машина піхоти. Вона використовується при наступі, при захисті. Калібр пушки тут 30 мм. Також тут є ще ПКТ, пулемет 7,62. Відділення для десанту. Машина добра для захисту, для нападу. Хоч і старий випуск, зато не підводить нас. Бойову міць 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади презентували на Дні відкритих дверей у військовому містечку частини А-17-78 на вулиці Другеті в Ужгороді. Відвідувачі, особливо дітлахи, у захваті. Подобалися танки, всякі машини. Зарна. Там руль є і педалі, як в настоящому танкові. Танки, пулемети, автомати. Я буду служити в армії в 21 рік. Щоб син подивився, чим його батько займався в 14-15 році. Цікаво було подивитися іменно таке обладнання, бо ми ще не бачили, дітям теж цікаво. Гарна, цікава техніка. Гусенична і колісна техніка, стрілецька зброя. Вперше ужгородці побачать артилерію, а також зразки форменого одягу військового службовця, засоби зв'язку та першої меддопомоги. Відвідувачам показали і розказали про сучасне забезпечення легендарної закарпатської 128-ї бригади, яка боронить східні кордони країни. Напередодні найбільшого державного свята командування 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади спільно з командуванням Закарпатського обласного військового комісаріату вирішили нагадати краянам про героїчний шлях бригади. За час проведення антитерористичної операції бригада пройшла дуже багато гарячих точок. Починаючи з Луганського аеропорту, вихід з Дебальцева. Після Дебальцева ми стояли на околицях Авдіївки, охороняли Піски, Донецьке Литовище. Далі слідуюча ротація в нас була під Торецьком, це окраїни Горлівки. Ну і крайня точка в нас була Волноваське направлення. Кожен виконує свою роботу, якщо вона подобається, значить ти знаходишся на своєму місці. Також гості мали можливість побачити військових у дії. Бійці долали смугу з перешкодами в умовах наближених, як на полі бою. Безперечно, про те, що йде війна в країні, забувати ніколи не можна. Але в той же час це чудова нагода показати, що дійсно Збройні сили
сьогодні на дуже високому рівні у всіх планах забезпечення. Метою заходу також є і патріотичне виховання молоді, щоб особистим прикладом показати юнакам і молодим дівчатам, що військова служба в Збройних силах України сьогодні – це престижно, почесно, це важливо і для суспільства, і для нашої держави. Свої двері для Закарпаття відчинили всі підрозділи 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Крім, власне, Ужгорода, ще зустрічали гостей в Мукачеві та Виноградові. Трагедія на полюванні. Закарпатець випадково застрелив свого односельця. 58-річному закарпатцю з села Ракуш вже оголошено підозру та вирішується питання взяття його під варту. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, що на полюванні у лісі неподалік села закарпатець випадково вистрелив у свого односельця. Від отриманих травм 32-річний чоловік помер на місці. Туди прибула слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що чоловіки були на полюванні незаконно. Тим більше рушниці у них були не зареєстровані. Дозволи на полювання відсутні. Відкрито провадження за вбивство через необережність та незаконне полювання. У Мукачеві в Латруці виявили тіло без ознак життя. 19 серпня надійшла інформація про виявлення тіла особи чоловічої статі віком близько 50 років в руслі річки Латориця. За інформацією ДСНС України у Закарпатській області особу загиблого та причину смерті встановлюють. В Ужгороді екіпаж поліції охорони врятував дівчину від самогубства. На вулиці Мукачевській о 17:47 патрульні отримали інформацію про спробу самогубства за цією адресою. Спільно з іншим екіпажем, що оперативно прибули на місце події, поліція помітила на недобудові дівчину. На одному з поверхів знаходилася дівчина ромської національності із порізаною рукою та шиєю. Правоохоронці провели бесіду, надали домедичну допомогу та викликали швидку. У Мукачеві затримали чоловіка, котрий намагався обікрасти житло 89-річної жінки. Як з'ясували правоохоронці, 45-річний вже судимий мукачевець, пошкодивши вхідні двері на будинку пенсіонерки, проник до житла. За фактом замаху на крадіжку з проникненням розпочато слідство. Від чоловіка поліцейські вилучили засоби та спеціальний інструмент, який він використовував для проникнення до чужого житла. Зараз йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під варту на строк до 60 діб. Слідство триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Чотирьох громадян Чехії, які незаконно перетнули українсько-словацький кордон, затримали вчора прикордонники Чопського загону. Інформація про рух невідомих, зафіксованих камерами відеоспостереження прикордонникам відділу Ужгород надійшла від співробітників прикордонної поліції Словаччини. Колеги з суміжної країни повідомили, що чотири особи прямують у бік України. Згодом за 20 метрів від держрубежу прикордонний наряд відділення Ужгород виявив невідомих. Затримані два чоловіки та дві жінки мали з собою ідентифікаційні карти громадян Чехії та повідомили, що вони заблукали. З метою з'ясування обставин правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності правопорушників доставлено до прикордонного підрозділу. Закарпатські рятувальники допомогли колегам з Івано-Франківська врятувати травмовану туристку. З'ясувалося, що жінка під час проходження туристичного маршруту в районі гори Говерла зі сторони сусідньої області отримала перелом лівої гомілки. З огляду на те, що зі сторони Закарпатської області умови для транспортування туристки були більш сприятливими, вирішили доправляти її до міста Рахів. В районі гори Говерла вони забрали потерпілу та близько першої ночі доправили її до Рахова, де на неї вже чекали родичі і від госпіталізації потерпіла відмовилася. Органічні продукти, тобто вирощені без хімії та ГМО – результат органічного виробництва, яке має бути натуральним у всьому і на всіх етапах. Відповідно, такі товари мають маркування з позначкою «органік». Проте деякі виробники використовують у назві продукту слова «органічний» та «екологічно чистий», коли його вміст далеко цьому не відповідає. З 2 серпня 2019 року в Україні запровадили нові стандарти органічного виробництва. Прийнятий закон про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, обігу та паркування органічної продукції. Що це дасть споживачам та виробникам, дізнавалася Ірина Ковальчук. Органічні продукти – це що мається на увазі? Я живу в селі, маю свій огород, але не знаю, що таке органічні продукти. Без всяких сульфатів, тих всіх. В общем, приворотів різних. Люди, які продають отак, я думаю, що воно чистіше, ніж те, що у магазині.
Органічне виробництво – натуральне на всіх етапах. Тобто продукція вирощена без ГМО, без використання шкідливих технологій, не містить хімічно синтезованих консервантів, барвників, ароматизаторів, стабілізаторів, загусників, пестицидів, добрив та іншої агрохімії. Також в органічному тваринництві заборонено використання антибіотиків, гормонів та стимуляторів росту. Але тепер органічних добрив немає. Колись у нас були цілі ферми з коровками, і органічне міндобриво вивозили на поля і орали і підживлювали. А тепер що? Яка в нас органіка? Хімія. Її немає. Такий споживаємо. Радше куплю в бабушки, бо я їй довіряю, що вона сама себе не травить. То може і мене не сильно отравить. Не знаю, як визначати. Має бути документ, знак якості, чи що накладна. А ви просите в магазині чи на ринку, наприклад? Я би попросила, але вони не дадуть подивитися. Знаєте, в нашому світі не вірову. Нічому не вірову. Органічними можуть офіційно називатися лише сертифіковані продукти, які мають спеціальне маркування. Всі інші позначки типу біо чи еко – маркетинговий хід. Нові стандарти органічного виробництва в Україні почали діяти з 2 серпня 2019 року з прийняттям закону про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Якщо є оператор ринку і він вже здійснює і відповідає цим вимогам, він може написати заяву і зареєструватися як оператор ринку для здійснення для виробництва цієї органічної продукції. Закон передбачає заборону зараз будь-яких позначок там екологічний, біодинамічний, біологічний. Лише передбачає закон чітко органічний продукт. Закон довгоочікуваний, адже ринок органічної продукції є, а от базового українського закону не було. Всі виробники отримували сертифікати в органах, акредитованих на міжнародному рівні, на базі норм ЄС і США. Оператор, який зареєструвався, він має автоматично і дозвіл дати від Національної агенції за сертифікації. Приблизно планується їх у нас в Україні коло 20 тих підприємств, які будуть видавати сертифікати. А оператор ринку де-то порядку 600. Будуть інспектування проводити ці суб'єкти, що будуть видавати сертифікати. Ми будемо в свою чергу вже здійснювати державний контроль. У випадку порушень, виявлених у процесі перевірок, працівники продспоживслужби складатимуть припис і термін на усунення. Інакше – штраф від 12,5 тисяч до 100 тисяч гривень. Варто додати, Україна 20-та у світі та 11-та в Європі за площею сільгоспугідь під органічним виробництвом. Продаємо продукцію до більш ніж 40 країн, переважно в ЄС. Проте цінують українські органічні продукти в Америці та країнах Азії. Якщо суб'єкт господарювання хоче експортувати, то він повинен написати заяву до центральної служби і заявку зробити на міжнародний цей орган сертифікації, щоб відповідно була його сертифікація. Сертифікат буде дійсно від моменту видачі 15 місяців. На внутрішньому ринку країни реалізується лише 10-та частина. Так, у розрахунку на одного українського споживача – це 0,68 євро, тоді як у світі – 10-11 євро. Щодо Закарпаття, жодного офіційно зареєстрованого оператора ринку з виробництва органічної продукції в краї наразі не зареєстровано. Вони поступаються продуктивністю рівнинним, але пропонують споживачеві екологічно чистий продукт. Високогірні пасіки мають серйозний потенціал на Рахівщині, адже навколо жодного шкідливого виробництва. Окрім продажу продуктів бджільництва, тут можна розвивати цілі галузі апітерапії. Серед найбільш перспективних є апітоконсинотерапія та сон на вуликах. Як це працює, знає Станіслав Шух. Василь Сойма займається бджільництвом вже 31 рік поспіль. Карпатська бджола рахівського типу, з якою працює пасічник, має свої особливості. Цінують її за працьовитість та витривалість далеко за межами Рахівщини. Здебільшого у нас Карпатки, ми з нею працюємо, бо любимо цю бджолу, бо вона дуже працьовита. Але є ще такий рахівський тип, називається. Зараз, до речі, дуже велика робота проводиться в тому, щоб зберегти цей тип рахівський. Навіть, можливо, зробити бджолорозплідник, щоб він зберігався. Бо його дуже полюбили навіть з інших регіонів. Дуже багато хто питає вже Карпатку рахівського типу. Тому що вона дуже працьовита, бо вона дуже легко працює на низинних районах. Тому що їй легко цю роботу робити. Бо тут вона працює в жорстоких умовах. Це і висоти, які їй треба долати, і ліси,
І нема так медоносів, як, наприклад, десь там на полях культурні посіви. Мед, зібраний в горах, є гарантією того, що споживач отримує справді корисний для здоров'я продукт. Перше, багато мікроелементів у ньому, але в залежності, де ви його збираєте. Бо ви можете отримати токсичний мед. Якщо ви його збираєте, бджоли біля дороги і так далі, це значить, ви отримуєте важкі метали, які мають токсичну дію для вагітних особливо. Тому мед саме ідеальний, це є в наших горах Карпатах. Серед основних проблем, які озвучують власники пасік, є поява на ринку значної кількості продуктів, що продаються під брендом меду, але ніякого відношення до нього не мають. На Франківщину по центральній дорозі продають є точки з медом. От. Вони продають так званий хвойний мед. Він буває зеленого кольору, такого, якби туди зеленки насипав, налив, із гілочкою там хвої якоїсь, і продають цей хвойний мед. Це взагалі штучний мед, і люди цього не розуміють, приходять і питають хвойний мед. Вони вважають, що це ізюминка нашого Рахівського краю. Дуже смачний. Такий і на вигляд хороший, і смачний, і рекомендований при цукровому діабеті. Туризм – один з важливих факторів розвитку бджільництва на Рахівщині. В цьому напрямі є хороші перспективи. Туристи їдуть сюди, вони залюбки їдуть в Карпати, особливо от Рахівщина чи інші високогірні райони, їм подобаються. Вони от приїжджають сюди в такому захопленні, дивляться на ці гори. Тому практично, якщо добре розвивати пасіки, це може бути і апітерапія. Тобто апідомики можна будувати, де люди можуть відпочивати, там оздоровлюватися, так можна сказати, полежавши там 2 години, наприклад, в апідомику. Це і нервова система, і проблеми суглобів також. Презенти від байкерів та боксерів. В обласну дитячу лікарню привезли ліки, іграшки, солодощі та крісло для маломобільних пацієнтів. Таку допомогу вирішили зібрати представники байкерських клубів із Закарпаття та Угорщини разом з боксерським клубом Будапешта для маленьких пацієнтів Закарпаття. Як зустріли таку благодійну допомогу? Дивіться в сюжеті. Таких габаритних залізних коней на подвір'ї обласної дитячої лікарні побачити – вдовину. Та в цих байкерів сьогодні місія особлива. Вони приїхали, щоб привезти маленьким пацієнтам ліки та подарунки. Це було сьогодні несподівано, що вони зібралися і вирішили щось допомогти хворим дітям. Ми завжди раді любій допомозі. Чужих дітей не буває, так? І завжди не може би так бути, що все вистачить. Антигістамінні, антибактеріальні та відхаркувальні препарати, крісло для дітей, які не можуть самостійно пересуватись, іграшки та солодощі. Таку допомогу зібрали представники 2 мотоклубів із Закарпаття та Угорщини та боксерського клубу із Будапешта. Це сумісна акція наших мукачівських байкерів і угорських з Будапешта і ще один клуб боксерський. Приблизно назбирались ми біля около 1000-1200 євро, то вміняли наш, тому що ті ліки були закуплені офіційно у нас. Тут, за наші гроші, офіційно було закуплені тут, вони всі ліцензовані, щоб могли користуватися в лікарнях. Солодощі вирішили вручити маленьким пацієнтам особисто, а також їх підтримати та побажати якнайшвидшого одужання. Ми вирішили допомогти хворим дітям із Закарпаття. Думаю, такі акції ми будемо продовжувати і далі, адже багато дітей ще потребують допомоги. Це вже не перша наша благодійна акція. В себе в Угорщині ми також багато допомагаємо. А про цю лікарню дізнались від нашого знайомого із Закарпаття. І вирішили і цим дітлахам зібрати такі потрібні для них речі. Така тепла зустріч та щирі дитячі посмішки – найкраща подяка за подарунки, кажуть байкери-благодійники. Тож пообіцяли знову повернутися і, звичайно, не з порожніми руками. Вже 24 серпня на Майдані Незалежності у центрі Хуста відбудеться чемпіонат світу зі стронгмену, де найсильніші атлети вагової категорії до 110 кілограмів будуть змагатися за звання найсильнішого. Про масштаби чемпіонату та що чекає на присутніх, дізнавались наші колеги. 24 серпня вже вдруге у Хусті проведуть захід світового рівня – чемпіонат зі стронгмену. Близько 40 атлетів із 12 країн нашої планети з'їдуться сюди, щоб довести, хто з них найпотужніший і найсильніший. Буде багато звитяги, багато сили, багато потуги. Традиційно головними суддями чемпіонату будуть легенди стронгмену. Легенди стронгмену на планетарному рівні – це 4-кратний володар титулу «Найсильніша людина планети» Магнус Вер Магнусон, а також 2-кратний володар цього ж самого титулу «Найсильніша людина світу» – це Василь Вірастюк. Вони і будуть
головними суддями на цьому чемпіонаті за асистування суддів-помічників. Це президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок, а також стронгмен Федерації, учасник Арнольд Класік минулого року Денис Бережник. 23 серпня організатори та учасники проведуть прес-конференцію та зважування стронгменів. А вже об 11 годині ранку на головній площі міста Хуст розпочнуться самі змагання. Спочатку пройдуть відбіркові турніри, які будуть тривати приблизно до 14-15 години. І ми визначимо із всієї цієї кількості, хто із них входитиме в десятку найкращих. Вже з 15 години ми розпочнемо фінальні турніри, фінальні змагання для того, щоб визначити одного найсильнішого. Призери чемпіонату, звичайно, отримують і грошову винагороду. Перше місце – це призов, значна левова доля з призового фонду, близько 1200 умовних одиниць грошова винагорода. Ну і по градації, відповідно, друге – 1000, третє – 800 і так далі. Всі учасники будуть нагороджені грошовими призами, своїми рейтингами у світовій таблиці турнірній, ну і також пам'ятними подарунками і медалями. Захід проводиться вже вдруге, і вхід для всіх, хто хоче побачити справжні змагання світового рівня, безкоштовний. Вже вдруге ми висловлюємо щиру подяку Валерію Лунченку за те, що він вже вдруге активно сприяє та підтримує нашу федерацію в Закарпатті. І ми маємо можливість от настільки потужний чемпіонат, чемпіонат світу зі стронгмену провести саме в нашому місті. В Мукачеві п'ятий тиждень поспіль народжуються двійнята. Минулого тижня в мукачівському полуговому будинку народилися аж дві двійні. Там розповідають, що за п'ять тижнів поспіль у пологовому відділенні Мукачівської райлікарні народилися шість двійняток. Це була остання новина. Вже завтра у випуску новин «Час» дивіться про таке. День відкритих дверей у Мукачеві, 128-ма окрема гірсько-піхотна бригада. Тихе полювання, бізнес на грибах. На цьому у мене все. Залишайтеся з нашим телеканалом та шукайте нас в інтернеті. Гарного вам вечора. Побачимось.